Жителька села Мартинівка Хмельницького району Ніна Павловська весь вік пропрацювала ветеринаром. І зараз, хоч уже на пенсії, нікому в допомозі не відмовляє. Про африканську чуму свиней жінка знає, але жодного випадку захворювання на цю смертельну недугу свиней в її практиці не було. Не було в нас. Чуми в нас ніколи не було. Ніколи. Ми чумою не зустрічалися. Чому зараз свині в Україні хворіють, у ветлікаря своя версія. Занесено. З кормами, з комбікормами десь звідкись завозять. Зараз нас ж нема. Раніше ми мали свої корма, а зараз більше завозять. І от тобі завозять і таке, що ніби виходить, що боліють. М'ясо хворої свині жінка настійно радить не споживати, хоча людям від того ніякої шкоди. Чому? Бо того, що як не є це збудник, вірусне заболівання. Щось чули про африканську чуму свиней і господарі цієї садиби в селі Ставченці того ж району. Але що хвороба може стати реальною загрозою свійським тваринам, не ймуть віри. Та чули, але в нас її немає, ми навіть не знаємо, як вона там проходить і що. Ну, надіємося, що не буде її в нас. Господарі відгодовують для своєї родини двоє поросят, до ветеринара звертаються, як є така необхідність, і кажуть, в разі хвороби свиней у жодному випадку не наважилися б споживати м'ясо такої тварини. Чесно, ні в яким разі ми б її не їли. Я така по натурі, що щось чуть побачила, то куди вона ставилась, хай же туди йде. Провідний ветеринарний лікар-епізоотолог району застерігає, за здоров'ям свиней слід стежити ретельніше. Поки що він особисто з африканкою не стикався, але краще бути обачними, аніж вкинути в полум'я відгодованого кабанця. Потрібно дотримуватися правил, які встановлені при цій африканській чумі. Це не купляти тварин не встановлених місцях, обслуговувати їх в змінному одязі, мити руки обов'язково перед цим, коли вони приходять до тварин, і слідкувати за їхнім здоров'ям. А ще не давати свиням решток їжі зі свого столу, адже навіть шкірка від ковбаси може спричинити захворювання в тварини. Сама та ковбаса зроблена з тварини, яка, все ж може бути. Або просто мала контакт десь. Тож береженого Бог береже, а зважаючи, як дорого сьогодні вигодувати свинку бодай для себе, слід бути обережними і ні в якому разі за перших же ознак хвороби тварин не нехтувати порадою ветеринара.